Можливості для європейських країн, хоч стан доріг там в сотні разів краще, ніж в Україні, але там працюють над зменшенням кількості смертельних ДТП. Так, наприклад, в Іспанії винайшли рятівне обладнання для автобусів, спеціально оснащені крісла, які дозволяють швидко евакуювати пасажира. Дивіться спеціальний репортаж кореспондента Радіо Свобода Ірини Смірнової. Смертельна аварія шкільного автобуса. Автобус з туристами вилетів з траси. Окремої статистики щодо кількості постраждалих та загиблих в аваріях з автобусами в Європі ніхто не веде. Всі ці ДТП потрапляють до єдиного реєстру. Та щоразу це катастрофи з десятками постраждалих. Перш ніж розробити рятівне обладнання саме для автобусів, Серджо Ріко 10 років відпрацював інженером швидкої допомоги Мадрида. Він з власного досвіду знає, до такої аварії ніхто ніколи не готовий. В будинку, наприклад, все готове для приїзду вогнеборців. На кораблі є рятувальні шлюпки, на літаку спеціальні жилети під сидінням. Та коли в машині, автобусі потрапили в аварію, немає нічого. Ви маєте покладатися на рятувальну бригаду, яка приїде пізніше. Ідея Серджо дуже проста. В автобусі має бути все необхідне для якнайшвидшої і безпечної евакуації людини. Все, що вам потрібно знати, тут. Головне – зафіксувати і не рухати постраждалого. Ми повинні зафіксувати голову в правильній позиції, щоб вона не рухалася. Для ніг – ремені спереду. А далі чи не найголовніше – сидіння знімається і просто на ньому рятувальники виносять потерпілих. У вас вивільняється увесь цей простір, можна легко продовжувати роботу з постраждалими. Рятувальна операція в автобусі зі звичайними сидіннями займає мінімум 2 години. Із системою e-Rescue – 30 хвилин. Це дарує ту саму золоту годину, яка може врятувати життя. В одній швидкій є лише один спеціальний жилет для евакуації, кілька наборів ременів для фіксації. І коли швидка приїжджає на виклик, де одразу може бути 50 потерпілих, цього, вочевидь, недостатньо. Крім того, лікар має рухати пацієнта, аби вдягнути на нього фіксуючий жилет. Механізм, яким облаштовується сидіння, витримує навантаження в 1300 кілограмів. І навіть після цього спрацьовує. Ми почали з автобусів, але наша мета – аналогічна система для авто. Я дійсно вірю, що це єдиний спосіб рятувати людей після аварій. З автомобілями, щоправда, складніше, бо в кожної марки чи моделі різні сидіння, які вимагають розробку нової системи. Але все це – питання часу та інвестицій. Ірина Смірнова, Павло Холодов, Радіо Свобода для фактів.